Таунхаус з газом, вже газовий котел встановлений, він буде повністю з ремонтом. Загальна площа 106 квадратних метрів, тепла підлога вже закладена, монолітні сходи на другий поверх. Санвузли будуть виглядати ось таким чином, а фасад виглядає ось таким чином. Буде ще зроблена бруківка, це Софійська Борщагівка, до Києва 3 кілометри, переїжджайте на перегляд.